Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Я б сказав на нашій кухні. Я ж теж допомагаю, з камери тут стою. Ну добре, на нашій. І сьогодні ми будемо випікати торт Наполеон. Мені потрібно великий торт, тому я буду випікати двійну порцію. Тому і продуктів в мене буде у 2 рази більше. Оце я наїмся. Для приготування тіста потрібно у 2 миски висипати по 4 склянки просіяної муки. Ми там будемо замішувати 2 різні тіста, 500 г маргарину, кефір 300 г, 2 яйця, чайна ложка соди, оцет для гасіння соди та дрібка солі. А для приготування заварного крему нам потрібно буде теж просійної муки 10 столових ложок, цукру 3 склянки та 2 літри молока. Тож замішуємо перше тісто. В миску кидаємо маргарин та будемо його вимішувати. Ось таке воно повинно вийти, м'якеньке, еластичне. І поки його залишаємо. Тепер замісимо другу частину тіста. Тут також 4 склянки просіяної муки. В мірний стакан вливаємо 300 г кефіру. Вбиваємо 2 яйця. Кинемо дрібку солі. Десь отак. Беремо чайну ложку соди, гасимо її оцтом, помішаємо її та виливаємо до стакана. Тепер потрібно все добре перемішати до однородної маси. Вливаємо до муки та перемішуємо спочатку ложкою, а потім вимішуємо все руками. Тісто повинне вийти м'якеньке, не туге. І тепер беремо цих 2 тіста і змішуємо їх разом і добре їх виминаємо. Ось таке повинно вийти тісто. Гарненьке таке, еластичне, яке буде легко розгортати. Посиплемо трохи муки на стіл, щоб не прилипало. Щоб легше було, розділимо тісто напополам. Робимо ось таку ковбаску. І тепер поділимо її на одинакові шматочки. Тепер будемо кожен шматочок розгортати на тонесенькі листи. Беремо жаровню та легенько посипаємо її мукою. І перекладаємо на нього наш лист. Те, що зайве, обрізаємо. І ставимо випікати в розігріту духовку на середньому вогні. Гляньте, у вас повинно вийти також десь так. Можна навіть ще більше його зарум'янити. І випікаємо всі інші листи так само. Я буду складати запечені листи в іншу жаровню. Отака у нас стопочка вийшла. І обрізки ми теж запекли. Це буде для присипки торта. А зараз ми будемо варити крем. Крем ми будемо варити найпростіший, без яєць і масла. Тільки цукор, мука та молоко. Беремо суху каструлю, всипаємо в неї цукор. І додамо сюди борошно. Перемішуємо все гарненько. І тепер вливаємо трохи молока, щоб все змішалося без грудочок, щоб вийшло як густа сметана. І тепер виливаємо остачу молока. Перемішуємо до однородності. І ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, поки не закипить і стане густим.
Крем закипів, і ось такої густоти він повинен бути. Тепер будемо перемазувати кожен лист, складаючи наш торт. Якщо навіть у вас листи й ламаються, це нічого страшного. Вони все одно один одного перекриють і все буде добре. Перемазали ми всі листи. Вийшов у нас отакий тортик. Тепер оці залишки ми перетремо на дрібні крихти. Я це буду робити все руками. Ось отак я мілко перетерла. І тепер посиплемо зверху на торт. По бажанню можна прикрасити будь-чим, наприклад, шоколадом. Вийшов ось такий торт Наполеон. Залишаємо в прохолодному місці, хай постоїть, щоб всі коржі стали м'якенькими. Зазвичай я залишаю його на ніч. Тож готуйте Смакуйте! та всім смачного! Ми дуже старалися для вас. І якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. Або хоч смайлик поставте в коментарях, щоб ми знали, чи дивиться нас хтось. А якщо ви не підписані, то підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти.